фиксирующий. Фиксируем. Теперь вытяжи фиксатор липучку. Угу. Так. Теперь мы здесь пишем. Здесь время. Пишем. И где еще пишем время? Вот здесь пишем время. Здесь мы пишем. И проверяем пульс. Перевіряємо, кровотечі немає, жити буде. Турнікетами замість жгутів навчали сьогодні користуватись водіїв і кондукторів тролейбусів, тренери комунального підприємства «Госпітальєри». Підприємство створене на базі добровольчого медичного батальйону. Інструктор з домедичної допомоги Артем Соболь розповідає, що ці знання корисні будь-якій людині, але у водіїв такі ситуації можуть виникати частіше. ДТП часто за собою ведуть переломи. У ДТП часто трапляються переломи. Переломи можуть викликати критичні кровотечі, можуть бути відкриті рани, порізи та таке інше, що може стати причиною критичної кровотечі. Пошкоджуються судини і тому вірогідність критичної кровотечі збільшується. Лілія Біла водить тролейбус 28 років. Розповідає, що за цей час вона надавала допомогу тільки людям, які втрачали свідомість. Оскільки сама не потрапляла в аварію, була лише свідком. Кровотечі зупиняти не доводилось, говорить жінка. Дівчина потрапила під машину. В неї був відкритий перелом двох ніг. Це найстрашніше, що я бачила. У таких випадках головне не панікувати. Всім зупинитись, викликаємо швидку, поліцію. Перш за все, рятуємо життя. Тільки потім майно. Так вийшло, що я не надавала їй допомогу, але я бачила, як це відбувалося. Заступниця керівника тролейбусного депо номер 1 Світлана Юзленко розповідає, що протягом 2020 року було два випадки, коли пасажиру ставало зле у тролейбусі. Викликали швидку, але кровотеч не було. На теперішній час я вважаю це дуже правильним та актуальним, що звертають увагу саме цьому питанню. Загалом такі навички є обов'язковими для водія тролейбусу, розповідає Світлана Юзленко, і прописані у його чи її посадовій інструкції. Утім, востаннє робітники тренують їх ще в навчальному закладі під час вивчення охорони праці. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.